зараз. Як не було чарівно, як не було чудово, але є в нас все ж таки офіційна частина. Тобто вперше в полуфіналі зараз будемо запевняти, хто ж пройде далі прямо у фінал. Вибір був важкий. Всі троє журі, мабуть, сказали, що їм дуже-дуже-дуже важко було по різним причинам. Але вибір треба було зробити, і він зроблений. У нас були питання неодноразово, як ви вибираєте наших незалежних експертів. От, хочеться маленьке пояснення, тобто у нас різні категорії. Чоловіки, жінки, різні вікові категорії, тобто молоді люди, більш досвідчені, ну різні. Умови дві основні. Відповідальність, тобто щоб людина була відповідальна, і друга умова – безмежна любов до музики. Все, тобто оце і люди, експерти – це які просто разом з нами всі сидять в залі, тобто це просто такий маленький зріз, люди, яких ми попросили віддати свій голос за одну із гуртів. І як би не закінчувалося голосування, завжди просимо, як Паша Москалюк сьогодні сказав, не судіть строго, то так же само не судіть строго і наших експертів. Тобто вони висказали свою точку зору, і нічого в цьому страшного нема. Це просто така гра. Полтавський прорив, перш за все, для популяризації живої музики в Полтавщині. А виграє лише один. Ну що ж, хватить мені говорити. Віддаємо слово нашим сьогоднішнім експертам. Перший, хай нам розкаже. Максим Аніщенко, барабанщик, музикант, шанувальник різних стилів музики. Тобто людина, якій ми вже вдруге довіряємо зробити такий важливий вибір. Запрошуємо. Дякую, Костя. Дійсно, вибір був доволі важкий. Я до останніх хвилин сидів, сумнівався, за кого віддати голос. Серцем я був з Дель Торою, розумом я був з Алькабіром. Що ж, дякую Дель Торі за чудову пісню «Ангел». Я сидів і відчуваю, у мене мурашки по шкірі і волосся дибки стояли. Тобто, і я робив спершу ставку на це, що саме таких пісень повинно бути більше в обох гуртів. Але все ж таки розум переміг, і я зупинився на Алькабірі. Але Алькабіру я хотів би зробити невеличке зауваження. Не надо. Не ховайте ваш чарівний жіночий вокал. Надо. Я б хотів його чути більше. Дякую. Дякую. Так, да, я чуж, бачу, молодець, класно сказав. Чому? Тому що хочеться вже півфінали. У нас було багато критики відбіркових, багато різного, хорошого, поганого, різного було. Вже пішли півфінали, всі гурти чудові, всі прекрасні. Тобто і до інших членів журі будемо просити і просити. Тільки хороше, тільки плюси, а мінуси, хай вони залишаться, мінуси в кожного є. Наступна людина, кого ми попросили сьогодні до нас завітати, віддамо голос. Композитор, аранжувальник, диригент Олександр Сюрженко. Можна вас? Хто може знає, головний диригент, головний диригент театр імені Гоголя Полтава. Вам слово. Я дуже дякую за запрошення. Для мене це така страшна несподіванка вийшла. Я навіть свій час не розраховував, що пробути тут більше 2 годин.
Але я все-таки прийшов, бо ви попросили, я пообіцяв, я виконав своє обіцяння. І для мене це страшенна втрата в моєму графіку щоденному. Тобто час не повертається, а його треба буде десь знову взяти, а його не візьмеш ніде. Тому я майже сьогодні дуже вдячний за те, що я вам подарував частину свого життя, тобто той час, який я забрав у себе і віддав вам тут. І це страшенна жертва в моєму житті, але вона окупилася тим, що я отримав не те, що задоволення, це не те слово. Я отримав якесь відкриття від того, що я тут побачив, почув, зустрів і проникся. Я не знаю, що я повинен сказати в цій ситуації, але рішення надзвичайно, я розумію, воно настільки жорстоке, настільки для когось, а для когось може надзвичайно лояльним буде. Але я сприймав мистецтво двох цих колективів як мистецтво поєднання музики і слова. І там було надзвичайно глибоке, поетичне, високе слово. І там була майже професійна музика. Але я музикант, і в мене трошечки симпатії завжди до інструментальної, виконавської, будь-якої музичної майстерності. І це підсвідомо йде в моїй голові, і я з цим не можу сперечатися, і я не став цьому сперечатися. І чесно скажу, що не мій розум, не мої знання, не мій досвід життєвий, а просто моя якась природня, як це сказати, фізіологічна тенденція схилилася до виконавської майстерності, тобто володіння саме своїм якимось музичним інструментом чи своєю професією в музиці. Тому з цього приводу я поставив галочку колективу «Дель Торо». Якоїсь слабодушності проявляє перед тим, кому я не поставив галочки. Я все-таки хотів би, то, що мені дали мікрофон, і я дуже вдячний, сказати те, що я настільки сьогодні по-людськи вдячний людям, котрі віддають свій час на таке мистецтво, створюючи просто партитуру многослойних колективів. Стоїть п'ятеро людей, це п'ять поліфонічних слоїв, де кожен сам по собі займає своє місце. Стоїть шестеро виконавців, це шестислойна музична фактура, де кожен теж має свій коридор і свій поверх в шестиповерховому музичному будівлі шестиповерховій. І поезія настільки високий займає величезну роль в вашому творчості. І ця поезія найвищої якоїсь планки, що харківський письменник, фантаст, поет, перекладач, я відчув надзвичайну майстерність в римуванні, в перекладі, в якомусь третьому, четвертому, п'ятому під слої самої фабули. І ваша майстерність створити музичний твір, ви його робите поліфонічно. Це вищий пілотаж взагалі в музиці. Ви не дублюєте, ви не гармонізуєте, ви не робите бас гармонії мелодії, а ви просто настільки поліфонічні, що в будь-якому місці ви надзвичайно вертикальні. Якщо розумієте, про що я кажу, я хвилююсь, не можу сказати трошечки простіше, але в музиці найголовніше – це многослойність і поліфонічність. І коли ці горизонтальні лінії в будь-якому місці процесу, пересікаючись вертикалью, мають свою закономірність – це найвища майстерність в музиці. Цього достигали тільки Бах, Гріх і ви.
ну, я повернув голову і погляд на вас, але я так само і на цей колектив. Тобто мої слова адресовані абсолютно рівнозначно до будь-якого із вас. І цей турнір це ще більше те, що мене вражає, просто як людину. Людина, котра зараз проживає в Полтаві. Я тут проживаю тільки третій рік в своєму житті. Настільки тронутий і розчувлений, і настільки глибоко пронизаний вашим мистецтвом, це турнір, котрий відкриває надзвичайних людей. А найвища цінність в житті – це людина. Вищої чинності немає. Ви це робите, і я думаю, що переможцями являєтесь ви. Ви хитро, мудро, гуманно і професійно зробили цей турнір, ну, просто безбагатним. Ви відкриваєте людей і допомагаєте таким, як я, просто прохожим, з цим столкнутися. Я вам дуже вдячний. Спасибі велике за це. Дякуємо, що завітали до нас. Ну що ж, як кажуть, коли не розібрались двоє, треба шукати третього. Шершеля Фам, тобто третю. Світлана Борисенко. Що вона буде робити, що вона буде казати, я не знаю. Сказала, в мене друзі і там, розбирайся. Тільки не обижайся. Мені справді дуже важко було робити цей вибір, оскільки я добре знаю і Женю, і Пашу, і Антона, і мені хочеться бути максимально об'єктивною, щоб не образити почуття нікого. І я намагалася, чесно скажу, і да, вибір зроблено. Я свій голос віддала групі «Аль-Кабір». Я зараз поясню, чому. На моє переконання, сьогодні, і не лише сьогодні, я вже не один виступ групи «Аль-Кабір» бачила. «Аль-Кабір» – це не просто музика, це не лише колектив, це таке явище. От на сцені вони явище, вони не лише, не просто музиканти, які тут стали. Кожен з них продумав до деталей свій образ, костюми, вони такий своєрідний міні-театр. І в них чудові, в них різноманіття музичних інструментів, вони справді заворожують. Проте я хотіла ще зробити і особистий комплімент Жені, я йому вже говорила після його виступу. Найбільше мені сподобалася його пісня, остання пісня, яку він зіграв сольно. Можливо, тобі варто задумуватися над сольним амплуа. От ти в ньому виглядаєш доволі органічно і зовсім по-новому. От такий собі своєрідний ліричний герой. Тому цей комплімент тобі. Дякую, Свята. Ну що ж, проходить далі «Аль-Кабір». З Дельтори можна хто-небудь сюди до нас? Сказати глядачам, нам, вам, своїм суперникам, ми вам щось скажемо. Зараз останнє слово для групи «Дельтора». Потім на банері там знайдете свою назву зі слізами на глазах. Ми вас проведемо, поставите автографи. Ну, вже все, хлопці, все, що зроблено, вже все зроблено. Ось вам подяка. Ось вам від нашого спонсора магазину «Арія» палички вже не буде, будуть струни. Мені як клавішнику дуже вони знадобляться, так. Дякую всім, хто, по-перше, прийшов, да, правильно сказав, хто приділив час, щоб прийти сюди, а не займався якимись іншими речами. Сьогодні п'ятниця, вечір, Black Friday. Коротше кажучи, дякую суддям, незалежно від їх оцінки. Ми на вас дуже дякую за інформацію від диригента. Було цікаво, як він розказував про слої і про точку, де сходиться музика. Це дуже приємно. Особисто я люблю Грига дуже, то мені це дуже сподобалося, таке порівняння. Дякуємо «Аль-Кабіру». Я наживо чув перший раз, то по-хорошому пригрузило. Як
завжди кажуть, головне не перемога, а головне участь, але бажаю, щоб переможцям, учасникам далі приймати участь і перемагати. Дякую. Все, спасибо. Хлопці, зараз, будь ласка, так сталося. Біля банера автографи, фотосесія з шанувальниками на згадку. На цьому ми і завершуємо. Дякуємо.